з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Потрощені багатоповерхівки, приватні будинки та понівечена інфраструктура. Кілька днів тиші і Дніпропетровщина знов під ворожими обстрілами. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Окупанти вкотре вдарили по мирному населенню з боку тимчасово окупованого Енергодара. Поцілили по трьох громадах – Нікопольський, Марганецький та Червоногригорівський. Випустили з градів та важкої артилерії 40 снарядів. Зокрема, в Нікополі пошкоджені три приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Обірвана лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді понівечені 6 приватних осель, 2 газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території після обстрілів та уточнюють всі деталі. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих. Дніпро передало військовим на фронт 2 десятки комплектів нічних водіїв. Це вдосконалені окуляри нічного бачення, що дозволяють бійцям пересуватися в темряві, не вмикаючи фар. Нічних водіїв створили дніпровські винахідники. Вони поєднали приладдя і складники виробників різних країн. Розробники кажуть, довго працювали, аби реалізувати задум, щоб і кріплення підходило, і живлення було різноманітним. У пристрій також вбудували регульовану інфрачервону підсвітку. Це дає змогу бачити на відстані кілька десятків метрів. Для медиків, які ночі їдуть евакуювати поранених хлопців, то прилад нічного бачення – це дуже гарна штука. І між позиціями двигаються хлопці і переїжджають, тому треба побачити, що і ДРГ є, які ставлять засоби мініровані, треба їх побачити. Це можна, цей прибор можна побачити. Коли я кажу про систему нічної водії, це також наша разом з оборонцями спільна розробка. Ми і далі будемо креативити, далі будемо придумувати все необхідне, щоб нашим хлопцям допомогти. У грудні у нас це був такий дуже насичений місяць, і ми працювали над технологією досконалення наших зенітних гармат. Ви пам'ятаєте, що ми встановили тепловізійні прицели, планшети, старлінки на вже передані вантажівки для Збройних сил України, для ППО, для ТРО. Врятує не один десяток життів. Сучасний реанімобіль поповнив автопарк служби екстреної медицини Дніпропетровщини. Машина випущена цьогоріч та оснащена новітнім обладнанням, зокрема дефібрилятором і кардіографом. Зручні у використанні також каталка та крісло для транспортування сидячих хворих. Карету швидкої придбали за благодійні внески, зібрані на національній платформі United24. Цей автомобіль може поновлювати життя, в ньому є апарат штучної вентиляції легенів для довготривалої вентиляції, для довготривалого евакуювання чи транспортування хворого, постраждалого, пораненого. У державі, безумовно, реанімобілі є, але вони потребують оновлення, потребують освіження, потребують необхідні нові реанімобілі, тому цей реанімобіль буде дуже в нагоді для сьогоднішніх потреб. Лікарі Дніпропетровщини отримали товарів медичного призначення на суму понад 64 мільйони гривень саме від United24. Вони надійшли у 47 лікарень. Це ШВЛи, це монітори пацієнтів, це операційні ліжка, а також це мобільні рентгени. Наразі ми отримали новий надсучасний реанімобіль. А легендарний британський рок-гурт Pink Floyd зібрав для українців 500 000 фунтів стерлінгів. Після 28-річної паузи в кар'єрі музиканти разом із лідером Boombox Андрієм Хлевнюком записали пісню «Hey, hey, rise up», «Hey, hey, розвеселимо». Слухачі пожертвували 450 тисяч фунтів стерлінгів. Решту суми додали учасники Pink Floyd Девід Гілмор і Нік Мейсон. У соцмережі рокери повідомили, що гроші розподілять серед кількох українських гуманітарних організацій. Прем'єра відеокліпу на цю пісню «Гей, гей, розвеселимо» відбулася 7 квітня. Його вже переглянули понад 11 мільйонів людей.
Гроші на підтримку України збирають по всьому світу. Долучився й американський військовий. Ветеран повітряних сил США Майк Лінквіст, щоб допомогти українцям та ЗСУ, спить на морозі. Він вирішив 17 днів ночувати на вулиці, щоб нагадати про війну в Україні та зібрати фінансову та гуманітарну допомогу. Колишній військовий проводить ночі в наметі в місті Фарго Північної Дакоти. Уночі температура там досягає мінус 20, а то й мінус 30 градусів. Паралельно Майкл відкрив збір на зимове спорядження для українських бійців. Він закликав співвітчизників донатити чи приносити речі за списком до місць збору у Фарго. Партії відправлятимуть в Україну щотижня. Зазначимо, Лінквіст провів 9 місяців в Україні, налагоджуючи зв'язки з військовими та волонтерами. У березні 2022 року американець очолив волонтерську громаду «A-Team», до якої увійшли ветерани та волонтери з більш як 10 країн. Працюватимуть і у темряві. У Дніпрі готують котельні та станції водовідведення, аби вони забезпечували теплом та водою містян навіть в умовах блекауту. Одну з них обладнали генераторами, які для міста закупили ще після перших ракетних ударів. Котельня готова безперебійно працювати в автономному режимі понад 16 годин. І вже довела це на практиці під час останніх відключень, коли забезпечувала опаленням дві лікарні. З альтернативними джерелами живлення і міські станції водовідведення. В прошлом году мы провели здесь огромную реконструкцию, мы установили современное насосное оборудование, мы установили здесь низкочастотники. Это позволило порядка от 30 до 45% снизить расход электроэнергии. Кроме этого, мы дополнительно приобрели генератор. Будем делать все для того, чтобы ни один объект критической инфраструктуры, даже в случае полного блокаута, не остался без электроэнергии, чтобы все жители у нас были и с теплом, и с водой. До святкового столу чи просто до чаю в затишні зимові вечори під ковдрою. Різдвяні пряники. У кожної господині свій рецепт смаколика. Та об'єднує їх аромат та новорічний настрій. Наша Вікторія Вахрушина підготувалась до свят заздалегідь і готова поділитися рецептом різдвяної випічки. Тож дивіться і занотовуйте. У середньовічній Франції та Англії лицарі отримували такі ласощі на вдачу в турнірах. Тоді ж існувало повір'я. Жінка, яка з'їсть пряничного чоловічка, вийде заміж. А з початку 19 століття, після виходу казки братів Грім, Ганзель і Гретель, чи не в кожній хаті пахло пряними смаколиками. Солодкі чоловічки, імбирні сніжинки з білою глазур'ю та інші пряники можна приготувати і в себе на кухні. Це вдалий подарунок для дітей, рідних та друзів на новорічні свята. Для приготування нам потрібні борошно, яйце, соль, вода, оцет, мед, вершкове масло та цукор. А ще подрібці меленого імбиру, кориці, перцю та гвоздики. Першим етапом ми додаємо вершкове масло, мед, цукор та спеції. Все це потім ставимо на водяну баню. Помішуючи масу, розтоплюємо її на водяній бані на помірному вогні до розчинення цукру. Поки ми не будемо втрачати часу, поки розтоплюється наша маса з вершковим маслом, ми зіб'ємо одне яйце, потім погасимо соду оцтом і все це з'єднаємо. Гасити соду оцтом не обов'язково, але це збільшить їх термін придатності та зробить їх більш пухкими. Потім до розтопленої суміші додаємо взбите яйце та соду з оцтом. Усе перемішуємо на помірному вогні. Тісто має трохи піднятися. Зараз до чаші міксера ми додаємо частину борошна, потім додаємо нашу готову масу на водяній бані, перемішуємо на першій швидкості, потім додаємо залишив борошно і замішуємо повністю тісто. Якщо немає вдома комбайна, то це можна зробити в зручній великій чаші і в два етапи добавлення борошна це замістити. Важливо перемішати до однорідної маси, аби не утворились грудочки. Наше тісто готове. Тепер ми його будемо перекладувати у харчову плівку для дозрівання у холодильнику на 5 годин. Поки тісто дозріває у холодильнику, переходимо до найцікавішого етапу – приготування глазурі. Для цього нам потрібні такі інгредієнти – цукрова пудра, яйце та лимонна кислота. Всі інгредієнти змішуємо та збиваємо міксером до утворення білої глазурі. Готовий суміш перекладаємо в кондитерський мішечок.
А тим часом наше тісто вже дозріло, 5 годин минуло, і ми можемо починати вирізати наші прянички. Тісто потрібно розкатати не дуже тоненько, ну і не перебільшити з товщиною його, для того, щоб у нас вийшов потім добрий малюнок на ньому. І це для того, щоб воно не зламалося, доки будемо переносити на деко. Ялинка, сніговик, рукавички, ну і звичайно ж символ прийдешнього року – кролик. Вирізаємо пряники і паралельно прогріваємо духову шафу до 180 градусів. Готові пряники ставимо в духовку та випікаємо 10 хвилин. Аромат Василя стоїть неймовірний. За 10 хвилин прянички піднялись та підрум'янились. Дістаємо їх, даємо трохи охолонути і фантазуємо над декором. Наші пряники готові, залишаємо глазур застигати і можемо вже коштувати їх. Бажаю вам смачних свят! Спробуйте і ви. Різдвяний пряник легкий у приготуванні, і він один з найулюбленіших смаколиків, як дорослих, так і дітей. Такий десерт точно подарує вам настрій і наповнить оселю ароматом свят. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.